Шістдесятникам у день 50-ї річниці Великого погрому Інститут національної пам'яті та проєкт «Історична правда» презентували цикл документальних фільмів про активістів руху шістдесятників, які піддалися гонінням КДБ. Героями трьох кінострічок стали радянські дисиденти Іван Дзюба за публічний протест проти репресії КДБ та памфлет «Інтернаціоналізм чи русифікація». Племінниця Михайла Коцюбинського, учасниця руху шістдесятників Михайлина Коцюбинська, яка публічно виступала на захист Василя Стуса. Ще один фільм присвячений Надії Світличній, за якою навіть після ув'язнення продовжувало стежити КДБ. Через це публіцистка відмовилася від радянського громадянства і втекла до Сполучених Штатів, де видавала книжки українських авторів та щоденники ув'язнених Василя Стуса та свого брата-поета Івана Світличного. Завдяки сучасним технологіям у фільмах оживили фотографії діячів. Крім того, в документальних стрічках показали частину старих інтерв'ю радянських дисидентів з музейних та особистих архівів. В наших цих коротких фільмах, візитках не покажеш всі складні етичні і інші вибори, які ці люди робили в житті. Вони прожили своє життя так, як вони собі обрали. Звичайно, певну міру там КГБ, там партія їх стимулювала визначатися. Але дуже часто це був їхній етичний вибір. І були вечори дисидентів, на які приходили їхні товариші, які не сіли. Ми, як Український інститут національної пам'яті, будемо продовжувати цю серію, продовжувати створення різних матеріалів, які зберігають нашу пам'ять, які популяризують нашу історію, в тому числі і в значній мірі і про тих мужніх, цих людей свободи, які діяли в важких умовах тоталітарного режиму.